рівно за тиждень. Справжня технологічна революція на українському телебаченні. Грандіозний суперфінал «Голосу». Фінальна битва епохи. Такого ви ще не бачили. Час визначити переможця 10-го ювілейного сезону. Я Джамала, і я дуже хочу підтримати Ліду Ві з команди «Монатіка». Ми вболіваємо за новостворений дует Каті і Макса. Ваші голоси будуть не тільки дарувати перемогу, а й рятувати життя. Усі гроші від СМС-голосів підуть на підтримку наших супергероїв. Медичним працівникам, які зараз нас захищають у таку тяжку хвилину. А також омріяний дует Дана та Тіни. Та сенсаційне повернення мами Людмили. Дан завжди слухає своє серце, но на всякий случай. Більш не підеш ти з хлопцями. Фармадол – таблетки від головного болю.